Всіх вітаю! Hello, my dear friends! Давайте ми з вами подивимося, що у нас зараз квітне. Ну, ось у нас, дивіться, так виглядає мій садочок. Ось тут такий ландшафтний дизайн у нас. І це, дивіться, квіточка така кремова. Дуже-дуже гарна. Дуже подобається мені такий колір. Ніжний. Ось вона вже квітне третій раз у мене. У вересні інтенсивно цвітуть троянди. Дивіться, квітне у нас вигела. Ось так. Така у нас квіточка Ніна Вейбл. Пройдемося ми, давайте з вами тут трошечки. Це в мене також якась така червона гарна троянда, насиченого кольору. Я не пам'ятаю, що це за троянда, але вона дуже гарна. Також квітне. Так приємно, коли квітнуть троянди. Ось така в мене поліантова троянда. І тут у мене, дивіться, а тут у мене груші. Вау! Груша також дуже гарно виглядає в ландшафтному дизайні. А взагалі, дивіться, які гарні. Гарний урожай. Ось такі у нас. Мене іноземні друзі просять засняти яблука, груші. Ну, ось, дивіться, вони груші такі. Дуже вони важкі. Ну, такий у мене сад на початку вересня, на початку осені. Ось, більше тут так нічого такого не цвіте. А ще цвіте в мене чорна королева. Вона вже відцвітає. Дуже гарна троянда. Я її всім рекомендую.